Новини на телеканалі Z. Що сталося у місті на цю годину, дивіться у нашому випуску. Що буде із кремній-полімером, вирішує спецкомісія. До чого дійшли, розкажуть наші журналісти. Наркотики онлайн. У Запоріжжі викрили інтернет-магазин, де торгували психотропами. Детальніше у випуску. Відчути себе диктором. У місті відкрився радіоклуб. Про його унікальність вже за мить. Запорізький аеропорт все ж таки значиться у списку об'єктів для концесії. Хоч і тиждень тому міністр інфраструктури Владислав Крикрій у кулуарах до 8-го форуму говорив, що нав'язувати свою політику Запоріжжя центр не буде. Деталі у наступному сюжеті. Держава таки має намір віддати Запорізький аеропорт у концесію. Про це сьогодні у Києві на презентації концесійних проєктів повідомив міністр інфраструктури Владислав Криклій. Він перерахував ряд об'єктів, які планують віддати інвесторам. Є у цьому списку і Запорізьке литовище. Ми вже готуємо з нашими міжнародними партнерами також і інші проєкти концесійні, а саме концесія аеропортів. Розглядаємо зараз і будемо до кінця року розуміти, власне, в якому форматі ми рухаємось. Львів, Чернівці, Херсон і Запоріжжя. Втім, ще тиждень тому на бізнес-форумі в Давосі Владислав Криклій повідомив, якщо Запоріжжя буде проти концесії, то цього не станеться. Це комунальне підприємство. Ми не можемо нав'язати їм свою політику. Ми можемо запропонувати, показати, як це може працювати. Якщо буде воля місцевої влади, вона це підтримає. Якщо ні, в нас залишиться розуміння, які кейси ми зможемо запропонувати регіональним аеропортам. Нагадаємо, 17 січня СБУ провела обшуки на підприємстві. Силовики вилучили документи щодо будівництва нового пасажирського терміналу, які не стосуються справи, з якої проводились слідчі дії. Через це зупинилась підготовка терміналу до відкриття. Ситуацію, яка склалась, політологи та депутати міської ради пов'язують із тиском на місцеву владу, аби змусити її передати аеропорт у концесію. Якщо вчасно не розблокувати роботи на терміналі, підприємство понесе чималі збитки. Також постраждає імідж Запоріжжя, зазначив міський голова Володимир Буряк. Пусконалагодження роботи і сама здача в експлуатацію цього об'єкта на сьогоднішній день зупинена. Можна казати, що це, як кажуть, там хтось хоче здати аеропорт в концесію. Можна казати інше. Я скажу одне, тут є і політика, тут є і економіка. Економіка в чому заключається? Ми з вами невчасно здамо об'єкт в експлуатацію, і ми з вами отримаємо збитки дійсно, збитки для бюджету. Далі, нам будуть штрафи виставлені за те, що ми 29 чи 30 березня не відкриємо. А далі вже ж дивіться, ми вчасно не відкрились, нам збитки, нам довіри немає. Все. Міський голова Володимир Буряк вкотре наголошує, позиція Запоріжжя щодо концесії не зміниться. Аеропорт належатиме громаді, адже будувався він за кошти самих городян. Аби захистити підприємство, депутати на сесії міськради ухвалили звернення до Кабміну та президента України. Вони стосуються недопущення втручання центральної влади у роботу підприємства та передачі аеропорту в концесію. Свою думку щодо цього питання висловили і запоріжці. За результатами соцдослідження, 70% містян підтримують позицію міського голови Володимира Буряка і виступають проти концесії. Інна Гогой, телеканал Z. Забезпечити цілодобову охорону на кремній-полімері та якнайшвидше знайти кошти для утилізації хлору. Таке рішення прийняла комісія з питань техногенно-екологічної безпеки, яку доручив зібрати міський голова Володимир Буряк. Більше розповість Катерина Ганджан. Приводом для скликання комісії стала ситуація на кремній-полімері. На території непрацюючого заводу без нагляду знаходяться понад 5 тонн хлору. Утилізувати їх або відправити на переробку поки неможливо. Охороняти підприємство належним чином теж нема кому, бо рахунки арештовані. А колишні працівники сидять без зарплати. Ми не можемо забезпечити обслуговуючим персоналом. Як директор направити на роботу і не оплачувати зарплату не можу.
Это противоречит нормам и правилам закона. Если мы устраним нарушение закона по отношению к предприятию, и предприятие сможет работать, получать на счета деньги, платить зарплату, нет никаких проблем. Мы сейчас от вас должны услышать две вещи. Первое – это то, что вы обеспечите безопасность в городе, что самое главное и основное. И второе – что вы делаете для того, чтобы обеспечить и не допустить подобного там разлива, утечки и тому подобное. Колишні заводчани за допомогою зверталися в усі інстанції. Втім, відповіді, що їм робити, так і не отримали. Тож прийшли за допомогою до міста. Хоч Запоріжжя і не може вирішити ситуацію, оскільки підприємство державне. Аби зрушити ситуацію з місця, міський голова Володимир Буряк вже написав листи до обладміністрації, рятувальникам та правоохоронцям. Також доручив перевірити підприємство. В міському управлінні попередження надзвичайних ситуацій зазначили. Наразі причин для хвилювання немає. Эти емкости находятся на огороженной территории. Видите, вон есть какое-то строение, крыша, забор. То есть подойти к нему просто так и что-то там сделать и совершить, проблематично. В случае возникновения аварийной ситуации у нас есть служба реагирования, которая готова к выполнению поставленных на них задач. Если возникнет выброс каких-то опасных веществ, в том числе хлора, то мы организовываем орошение даної території і осаждаємо хлор. Получається соляна кислота. Все. Рятувальники приїдуть на підприємство ще раз. Перевірять норми зберігання хлору та стан ємностей. Крім того, завод тепер охоронятимуть цілодобово. Я би временно поки просив головне управління нашої поліції городського порозглянути можливість все-таки и организовать круглосуточную охрану объекта до тех пор, пока наша служба МЧС городская не определится, что действительно на сегодняшний день объект сохраняется в том виде, который обеспечивает полную безопасность жителей города от наличия данного хлора. Моніторити ситуацію поряд із заводом буде і пересувна еколабораторія. Катерина Ганжа, Владислав Овчаренко, телеканал ЗЕТ. 141 тисяча гривень за кожного працівника. Такий штраф передбачений для підприємців, які не наймають персонал на роботу офіційно. Каратимуть грошима тих, хто не зареєстрував своє підприємство. Сума, яку стягнуть за порушення, сягає від 17 до 34 тисяч гривень. Про це бізнесменам Хортицького району нагадали представники міського управління праці. Кажуть, із профілактичними бесідами їздитимуть до підприємців по всьому місту. Також на зустріч розповіли про переваги офіційного працевлаштування. Від кожного оформленого працівника йдуть відрахування як до державного бюджету, так і до міського бюджету, ну там, де вже і в розрізі пенсійний фонд, і єдиний соціальний внесок. Якщо використовувати саме найману працю з укладанням трудових договорів, тоді йде як відрахування коштів, і найголовніше – це йде соціальний захист наших працівників. Комунальні проблеми у будинках, де є ОСББ, місто вирішуватиме разом із мешканцями. Але для більш ефективної роботи об'єднанням співвласників потрібно згуртуватися. На цьому наголосив міський голова Володимир Буряк під час зустрічі із керівниками об'єднань багатоквартирних будинків. На ній говорили про енергозбереження та ремонт ліфтів. Більше у сюжеті Анни Крамаренко. У Запоріжжі понад 1000 ОСББ. Нагальних питань, що у них виникають, ще більше. Серед них – як зекономити на оплаті за тепло. Відповідь проста – без термомодернізації багатоповерхівок не обійтися. Втім, таке задоволення не з дешевих, тому у Запоріжжі діє програма теплих кредитів. Цьогоріч у місті вже понад 300 багатоповерхівок перебуває у черзі на відшкодування відсотків за кредитами. На це з міської скарбниці спрямують близько 8 мільйонів гривень. Ми з вами зараз працюємо над програмою так званих теплих кредитів. І місцева влада з бюджету, бюджет – це всі жителі міста Запоріжжя, які його наповнюють, відшкодовує відсотки, які взяли ви під теплі кредити. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, близько 305 чи близько 304 будинків на сьогоднішній день в цій програмі. Ще у Фонді енергоефективності України розробляється програма «Енергобудинок». Перші 300 ОСББ в країні, що стануть учасниками, отримають на 20% більшу допомогу у відшкодуванні витрат на глибоку термомодернізацію своїх будинків.
По программе, как уже сказал Владимир Викторович, глубокой термомодернизации дом может получить, не в зависимости от того, сколько там материалов, суммы задействовано или работ, от общей суммы 70% возмещения. У вас у всех большая проблема не только решить платежи свои, уменьшить за тепловую энергию там, или за электричество. У вас еще есть потребность решить ремонтные работы. Данная программа предусматривает, помимо того, что вы делаете мероприятия энергоэффективные, еще и вы попутно решаете те проблемы ремонтные, которые у вас есть. Вплоть до того, что отмостку делать, если она разрушена во время энергомодернизации, то есть утепление цоколя и так далее, замена стропил. Під час зустрічі розглянули ще ряд проблемних питань, з якими наразі стикаються ОСББ. Вони стосуються оформлення прибудинкових територій і ремонту ліфтів. У будинках ОСББ цьогоріч оновлять 100 підйомників. Не дають спокою головам ОСББ і газові питання, зокрема встановлення індивідуальних лічильників. Міський голова Володимир Буряк наголосив, Запоріжжя ніколи не відмовиться від співпраці з ОСББ, підтримуватиме об'єднання у державних програмах. А ще мер звернувся до голів ОСББ з пропозицією. У мене є пропозиція. Або це буде реанімована координаційна рада, або це буде нова асоціація. Будь ласка, це вже на вас розсуд. Я в понеділок дам таке розпорядження в 9:30. Формуйте ті запитання, які у вас є, і ми будемо разом з вами вирішувати ті чи інші питання. Також виносити на розгляд постійно діючих депутатських комісій ті чи інші питання для розгляду в сесійному залі тих чи інших звернень чи рішень, які стосуються сьогодні об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Задля комунікації між головами ОСББ і представниками комунальних підприємств зустрічі з міським головою Володимиром Буряком відбуватимуться щомісяця. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал ЗЕТ. Люте здивує теплом. Синоптики та рятувальники кажуть, на початку місяця зниження температури не очікується. Спостерігатиметься тепло-дощова погода, вночі легкий мороз все ж таки можливий. А от вдень повітря прогріватиметься до 6-8 градусів тепла. У неділю очікується навіть до 10 тепла. За довгостроковим прогнозом, середньомісячна температура у лютому буде вищою від середніх багаторічних значень на 2 градуси, а у березні на 1 градус. Тобто друга половина зими також буде теплою. В середньому кліматична температура підвищується кілька десятків років поспіль, а останні 5 років увійдуть в історію як самі найтепліші за весь період спостережень, тобто за останні 100 років. Наркотики онлайн. У Запоріжжі викрили інтернет-магазин, де торгували забороненими речовинами. Підозрюваного у продажі затримали біля пошти у Дніпровському районі. Він отримав близько кілограма психотропів. Вдома у 23-річного хлопця знайшли ще наркотики на суму понад 10 мільйонів гривень. Відкрита кримінальна справа. Було встановлено, що фігурант причетний до незаконного збуту наркотичних засобів та психотропних речовин безконтактним методом, шляхом закладок та поштових відправлень. А далі у нашому дайджесті коротко про надзвичайні події в місті та регіоні. У Запоріжжі патрульні помітили легковик із розбитим скло. У той момент у салоні чоловік намагався завести двигун. Правоохоронцям повідомив, це машина його батька. Документи забув удома. Після перевірки виявилось, що чоловік викрав автівку. Гвинтівки, карабіни та пістолети-кулемети. Усе це поліція вилучила у мешканця Бердянська. Чоловік розповів, що придбав пошкоджену зброю, а потім її реставрував і зберігав. Правоохоронці повідомили, раніше чоловік не мав проблем із законом. Зараз відкрита кримінальна справа. Одна людина загинула і двоє постраждали у ДТП у Комунарському районі. Правоохоронці затримали 35-річного нетверезого водія. Його легковик зіткнувся із іншою автівкою на зустрічній смузі. Наїхав на пішохода та врізався у дерево. У результаті аварії на місці померла 64-річна жінка, водій і його пасажирка у лікарні. Про те, що буде із Кремній-Полімером та яким буде люте для запоріжців. Про це ми говорили у першій частині нашого випуску. Далі до інших подій міста, тож не перемикайте. Рибалка заборонена. Яке покарання загрожує браконьєрам за вилов риби? Відчути себе диктором. У місті відкрився радіоклуб. Про його унікальність вже за мить.
Полювання на браконьєрів. Цієї зими на острові Хортиці активізувалася рибалка. Таким промислом вони порушують одразу дві заборони – ловлять рибу на зимувальних ямах та ще й у заповіднику. На пошуки браконьєрів вирушили екологи та працівники рибінспекції. Наша Євгенія Вартій теж побувала в рейді і знає, чим все завершилось. Арковий міст, схил Дніпра. Десяток людей просто посеред білого дня ловлять рибу. Рибалок не хвилює ані заборона вилову у зимовий час, ані те, що знаходяться на території заповідника. На території національного заповідника Хортиця рибалити заборонено на протязі всього року. Тобто на території заказника Дніпровські пороги рибальство будь-якими знаряддями лову воно заборонене. Тобто тут не діє правило там нерест. Ну, це цілорічно відбувається. На даний час найбільша зимувальна яма в межах Запорізької області знаходиться від греблі Дніпро-ГЕС і вже до мису Лисагора. Іхтіофауна Каховського водосховища налічує приблизно 52 види риб. Здебільшого це коропові, такі як карасельбрястий, плітка, лящ. Серед хижих видів риб це судак, окунь, щука. На сьогоднішній день найбільшу частку у вилові водних біоресурсів складає саме карасельбрястий. Помітивши на горизонті поліцію та рибінспекцію, рибалки скручують вудки. На тих, хто не встиг накивати п'ятами, рибінспекція складає протоколи. У свою чергу люди виправдовуються. Не знали, що рибалити тут заборонено. Ні одної таблички немає, що не можна ловити рибку, ні одної таблички немає. Ви бачите, хоч одну табличку, що запрет ловити рибу. А чому тут рибу ловити? Ну, тому що люди всі ловлять. Всі йдуть сюди, пенсіонери, що їм робити? Йдуть, спускаються, поймати рибки, щоб покушати. У рибінспекції кажуть, зараз риба найбільш уразлива до вилову, оскільки знаходиться у так званих зимувальних ямах. Тому це легка здобич для рибалок. Ось це все, ось ця риба йде, от вище ось цієї черти. Тікаючи від інспекторів, рибалки повикидали у воду рибу, яку встигли наловити, а на березі залишили купу сміття. Вдоль берега проходили, насчитали 71 чоловіка, який проводив незаконний лов риби. Сума ущерба, на уголовну відповідальність, це порядка 7106 гривень на території Нижнього Бєфа і 4 тисячі на території Верхнього Бєфа. Збиток розраховується поштучно в незалежності від ваги, а в залежності від виду. Наприклад, карасельбрястий, кожен екземпляр коштуватиме 17 гривень, судак 510, лящ 170 гривень, плітка 85 гривень. Якщо це буде червонокнижний, як ми вже казали, той же золотий карась, він коштуватиме 340 гривень. Екологи пояснюють, зараз популяція риби скорочується. У Запорізькій області до Червоної книги вже занесено 6 видів підводних мешканців. Євгенія Вертій, Владислав Овчаренко, телеканал ЗЕТ. У Запорізькій області пройшли навчання для резервістів. На полігоні близько сотні бійців відпрацьовували військову справу в теорії і на практиці. А ще вчилися надавати домедичну допомогу собі самому. На заняттях для захисників побувала наша Яна Потоцька. Ось так гучно почався ранок на військовому полігоні у селі Юльївка. На цій локації резервісти відпрацьовують метання гранати. За словами інструктора, перед практикою головне – теорія. На виході значно покращуються навички, з кожним разом все краще. Чогось нове вивчаєш, деталі якісь. Дана категорія особового складу вже проходила службу. Ну, хто-то колись строково проходив службу, хтось вже виконував бойові завдання в зоні об'єднаних сил. Тобто люди вже якусь базу знань знають. Ми зараз на даному навчальному місці зараз закріпимо ще це, повторимо, якщо хтось не знає. А тут діє вже інша група – контрдиверсійна. За задумом, військові висаджуються на території умовного ворога. Наш підрозділ займається тактичною розвідкою. Більше це пошук, добування інформації про ворога, його наміри та кількість його армії.
Бійці цієї групи не показують своїх облич. Працюють у повній екіпіровці. Спорядження кожного має вагу до 20 кілограмів. Іду! Бам-бам, бам-бам. Держу! Іду! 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 Держу! Бам-бам-бам-бам! Бам-бам-бам! Іду! Держу! На цій локації проходять заняття із надання домедичної допомоги. Просто неба резервісти тренуються накладати собі турнікет, аби зупинити кровотечу. Одною ручкою беремося за вороток, вторую ручкою тягнемо. Тягнемо, чим сильніше ми його ізначально затягнемо, тим менше нам прийдеться крутити. Все, затягнули, крутимо. Крутимо до того моменту, поки крутиться. Ще один момент таких навчань – правила поводження зі зброєю. Згадують усе. Як правильно тримати автомат чи пістолет, як потрібно цілитись і стріляти, щоб влучити. Залучаються на даний час біля 100 чоловік. Чисельність бригади більше 3000. Тому постійно, тобто на кожен місяць, на практичні заняття, ми проганяємо все нових і нових людей. Такі заняття із виїздом на полігон проходять раз на місяць, а теоретичні – двічі. Військові кажуть, у разі необхідності резервісти стануть на захист країни. Яна Потоцька, Микита Дейнега, телеканал Z. У Запоріжжі відкрився радіоклуб, де всі охочі можуть вийти в ефір та відчути себе диктором чи радіоінженером. Його учасники не тільки дорослі, але й школярі. Для дітей у клубі проводять безкоштовні курси. Організатори кажуть, так хочуть відродити радіоклуби у Запоріжжі. Детальніше у сюжеті Олександри Прошини. Ульяна Радіо 8, Щука Сергій. Тут Ульяна Радіо 4, Щука Зінаїда, Зінаїда. Саме з цих слів щодня починається зв'язок з різними країнами у Запорізькому радіоклубі. Його засновники кажуть, в ефірі намагаються розповісти світові про наше місто. Саме цей позивний чують десятки, сотні радіоматорів щодня з багатьох країн світу. В світі налічується близько 340 країн та територій. Ми намагаємося активно працювати і гідно представляти Запоріжжя в радіоматорському ефірі. Поспілкуватися тут можна не тільки через мікрофон. Ось це спеціальний телеграфний ключ. Він допоможе вам передати зашифроване повідомлення азбукою Морзе. Після спілкування, за старою традицією, радіоаматори обмінюються спеціальними листівками. Вони – документальне підтвердження того, що радіозв'язок відбувся. А ще це доказ досягнень радіоаматора. Чим їх більше, тим краще. Олександра колекція налічує близько 200 карток. Каже, що радіо – це захоплення вдовжиною життя. От Нова Зеландія, Йорданія, Непал. Сіким, ну, Америка. Учитывая, що мені 80 років, пішов 81-й, вже як-то я цим не займаюся. Ну, там, ближайші 50 років, звісно, я провів, у мене вдома радіостанція була, я все время в ефірі. Тобто 50 років я проработав в ефірі. Попри досвідчених радіоаматорів, тут є і початківці. Здебільшого це школярі. На безкоштовних курсах їх вчать дикторському мистецтву, майструвати приймачі та спілкуватися азбукою Морзе. На своє перше заняття прийшов і 13-річний Олександр. Каже, англійську знає, тому вже готовий спілкуватися з усім світом. Я хотіла б зв'язатися з Францією, Германією. Дуже класно. Ну, і хочеться цим займатися більше і більше. Організатори запрошують усіх охочих приєднатися до клубу, аби разом розповідати світові про Запоріжжя. Олександра Прошина, Ярослав Кущ, телеканал Z. Такими були підсумки дня. Я нагадую, знаходьте телеканал Z у цифровому пакеті Т2, скористайтесь автопошуком або у ручному режимі знайдіть 44 канал. Якщо виникнуть питання, телефонуйте за номерами, які вказані на екрані. Я ж з вами прощаюсь. До зустрічі. Вітаю глядачів телеканалу Z. Свіжу добірку спортивної інформації підготували для вас наші журналісти, тож сьогодні про таке.
На початку березня у Запоріжжі вперше пройде матч одного з найбільш престижних тенісних турнірів Кубка Девіса. Суперником збірної України стане збірна Тайваню. Напередодні у Києві відбулась прес-конференція, на якій лідери нашого колективу розповіли про ситуацію навколо цієї події. Запоріжжя стане 10-м містом України, яке прийматиме поєдинок Кубка Девіса. Це стало можливим завдяки підтримці запорізького міського голови Володимира Буряка. В її складі немає гравців з першої сотні світового рейтингу, але є переможець юнацького Ролан-Гаросу 2018. За словами капітана збірної України Андрія Медведєва, головним козирем нашого колективу буде досвід. Перешкодою для проведення матчу теоретично може стати епідемія, яка зараз вирує в Китаї, але, як повідомив лідер збірної України Сергій Стаховський, більшість гравців команди суперника не знаходяться на території своєї країни. Матч збірних України та Тайваню відбудеться 6-7 березня у Палаці спорту «Юність». У прем'єр-лізі Запорізької міської асоціації міні-футболу пройшли матчі 11-го туру. Першої поразки зазнав лідер «Нікма». Черговим її суперником став «Агроконтинент», який посідає четверту сходинку турнірної таблиці. «Нікма» першою відзначилась у воротах суперника. На 5-й хвилині влучний удар вдався Дмитру Харченку. Але ще до перерви «Агроконтинент» зрівняв рахунок. На 13-й хвилині кіпера суперника засмутив Євген Щербина. В другому таймі у воротах «Нікми» побувало ще три м'ячі. На це лідер зміг відповісти лише одним ударом Дмитра Харченка. 5-2 – перемога «Агроконтиненту». Незважаючи на цю поразку, «Нікма» зберегла перше місце у таблиці розіграшу. У Запоріжжі стартував боксерський сезон. Першими боротьбу розпочали наймолодші спортсмени. Головним стартом для них буде чемпіонат України. Щоб потрапити на нього, треба пройти низку відбіркових стартів. Першим з них стала першість Запорізької області, що пройшла у боксерському клубі «Хорт». Юнацький бокс у Запоріжжі традиційно є одним з провідних в Україні. Наші спортсмени регулярно входять до першої трійки на національних першостях. Проте звітна вікова категорія – 2006-2007 роки народження – досить специфічна. Адже молодші боксери тільки розпочинають свій змагальний шлях. Тож тренерському штабу збірної області з ними ще треба працювати. Это малыши. Во-первых, 2007 год делали только первые шаги своей спортивной карьере. А как бы, ну, шестой уже обиты, уже есть призеры чемпионата Европы. Вот, чемпионата Украины тоже самое, призеры есть и победители. Ну, будем смотреть, как бы не во всех категориях как бы есть провалы, вот, не во всех категориях есть хорошие, сильные ребята. Традиційно потужний бокс показали представники регіонів Запорізької області. Одним з лідерів є «Енергодар». Місто енергетиків на нинішньому старті представляло двоє спортсменів. Один з них, Микита Аркатов, дістався фіналу. В обох поєдинках його суперниками стали мелітопольські боксери. У півфіналі вихованець Сергія Василенка здобув упевнену перемогу. Соперник, конечно, неплохой, да. Ну, я считаю, что где-то немножко не наработал, не доработал. То есть, может, конечно, лучше. Может, сказалось еще, что первый бой на этих соревнованиях проводит. У підсумку Микита Аркатов посів друге місце, у фіналі поступившись іншому представникові Мелітополя – Єгору Коленіку. Ще одним фіналістом став бердянець Олександр Федотов. У півфіналі він здобув перемогу над мелітопольцем Артуром Сетаровим. А у матчі за золото виявився сильнішим за свого земляка Данила Сопина. Доволен боєм залишився, задачу виповнив, побідив, технічно відпрацював, переіграв. Я доволен. Наступним етапом відбору на чемпіонат України стане регіональна першість, в якій візьмуть участь збірні Запорізької, Луганської та Донецької областей. Головний же старт відбудеться у квітні в місті Затока Одеської області. Дмитро Попов, Сергій Регеда, телеканал «Зет». З січня 2020-го зустрічайте телеканал «Зет» у цифровому пакеті Т2. Нас можна знайти в ручному режимі на 44-му каналі або скориставшись автопошуком. У разі виникнення складнощів звертайтеся за телефонами, які ви бачите на своїх екранах. А ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Я бажаю вам гарних вихідних. Побачимось.